Good evening, dear ladies and gentlemen. Maybe good morning if you are watching us from US. Добрый вечер всем. This is first online concert. Unfortunately online, because I really want to do concert offline, but this is impossible now. So it will be music therapy, because I really believe in power of music. I am sure that music has heal our soul and our bodies. Друзі, добрий вечір. Спільно з організацією Child UA ми розпочинаємо онлайн-концерт. Онлайн-концерт, в якому я б дуже просив би вас використовувати навушники для того, щоб максимально чути ті вібрації, які ми разом з музикантами, з моєю дружиною Одарою та найкращим хангістом в нашій країні Анатолієм Гернаденко спробуємо передати вам. Dear friends, please use your headphones that you will listen maximality quality of our music this evening. Please enjoy, and we will start. Друзі, ми починаємо цей онлайн-концерт, тож поїхали. Thank you.
Ще раз нагадаю, з вами були ми, Євген Хмара, Одара, Анатолій Гринаденко. Це був такий сеанс музичної терапії. Ще раз нагадаю, що я дуже вірю в силу музики. Я сподіваюся, ви теж змогли почути ці вібрації від нас. Дякую за увагу. Коментуйте, будь ласка. Можливо, є якісь питання, пишіть прямо тут. Я обов'язково після того, як вимкну пряму трансляцію, перейду до ваших коментарів і буду відписуватись кожному, обіцяю. Dear friends, thanks a lot for your attention. It was music therapy from us, from me, Евгеній Хмара, Одара and Анатолій Гірнаденко, or Snow Hank. You can find this guy in Instagram. Thank you so much. See you soon. See you on my YouTube channel. And by the way, I'm working on something interesting. So waiting for the news from me. Big kisses.